на кадрах, вот, через які були кримінований, значит, тероризм Сенцову. Один із тих предметів перевозив я особисто на власному автомобілі, на якому я перевозив наших військових бійців. До останнього бійця я перевозив з Криму. Інші заходи я робив, але я не був в соцмережах, мене не виявили і до останнього бійця. Сакського гарнізону, до речі, з об'єкту «Нітка» секретна, на якому срочну службу я в радянські часи проводив. В один із таких моментів я забезпечив окремих людей, я не буду їх називати. Чому я це роблю? Чому я роблю це оголошення? Мені хочеться нарешті, щоб спецслужби виявили тих зрадників, які вилили цю інформацію і підставили Олега. Розумієте, двадцятку, яку він отримав, це майже смертний вирок. Тобто той масштаб знань, який він має, він якраз є підтвердженням оцієї 20 років, що йому дали. Він не вигадний своїми знаннями, як і Києву, так і іншим товаришам. Дякую за увагу. Дякую. Будь ласка,